сьогодні ми прийшли в ліс. Вже якраз середина травня і будемо старатись знайти тут якісь гриби. Ми дуже сподіваємось знайти жутовика сірчано-жовтого. І може якісь гливи, якщо вони вже є. Або трутовика лускатого. Або хоча б щось. Ну, як мінімум, ми просто погуляємо. Ми здалеку побачили на поваленому дереві такі якісь грибочки. Я не дуже розбираюсь, по-моєму, це одна з видів лускаток. Але ми все одно їх брати не будемо, бо коротше, лускатки або не сильні, або такі собі. Шукаємо далі, але це нам дало надію, що може ще щось ми знайдемо. Хоча тут дуже сухо, але в такому дереві щось виросло. Такі красиві. Ми прийшли на місце, де минулого року зібрали багато-багато пакетів. І тут нічого нема, тут впало ще дерево велике. Трохи змінилась картина, але грибів нема, мабуть, сухо чи рано. Коротше, ми грибів так і не знайшли, бо все дуже сухо, і вирішили знайти богів Пущі Букові. Тут є таке місце, де знаходяться поганські боги. Я не дуже розбираюсь, хто з них хто, але отак от це виглядає, такі діди. Коротше, грибів ми не знайшли, да, але мусора, мусора. Повна торба. Думаєш, це не Перун, ні? Та ні. Ми тут не можемо розібратися, хто є хто. Да, знайти сьогодні гриби нам не судьба, але ми ще можемо позбирати таку траву. Я її називаю чесничницю. Не знаю, як воно. Називається якийсь кінський часник по-українськи, чи що? Тут прям галявинка, воно посеред лісу. Так, вона на смак така досить приємна, трохи з чесничку, трохи гірчить. Ну, в принципі, як салат, як трава, норма. Так, якщо вже змішати з якоюсь капусточкою, чи з якимись листочками, то буде взагалі. І корисно. Знімаю другу нашу знахідку, грибну, воно. Але ми туди навіть не дійдемо, бо тут волого. А дивись на цьому дереві, це трутовики молоді, так? Ні, мені кажуть, вони старі і не їстівні. Молоді вони рості. Це лускатка. Зверху трошки такі коричневі. Чешуйчатка. Так, спило з жару. Короче, ти вже знімаєш? Так. Да. Ми тут виходимо, і я така бачу, ми вже без надії. Ці два прекрасні лускаті трутовички. Лускаті трутовички? Хорошо. Лускаті трутовички – це такі стівні трутовички. Ну, умовно стівні, бо коли вони старіють, вони стають занадто тверді. І вони зустрічаються аж від самого початку, мабуть, квітня їх можна знайти. Так що якраз зараз саме сезон. І вони їдяться, поки вони такі молоденькі, ті ще в міру окей, вони такі досить світлі. Ваді каже, що вони вже не окей. Ну зараз я попробую їх розрізати і побачимо. Ну, давай мені ножик. От. Дивись. А, ні, подожди. А, і прикол в тому, як і всі трутовики, наприклад, трутовик сірчано-жовтий, вони старіють зсередини, а тут вони ще досить м'які. Видно, що тут такі в ньому дірочки, да, такі трубочки. Цим він відрізняється від трутовика сірчано-жовтого. А в мене ж немає відео про трутовик сірчано-жовтий. Ладно. Ось такий, коротше. Раз. І зараз другий його братик. О, м'якенький. Нормально. Угу. Ладно, тут трошки ні, але оп. О. І, по-моєму, їх можна одразу смажити і їсти. Дуже смачно. Що, не треба відварювати так? Зараз подивимось, може ще тут щось таке є. Все, маленький ТСЖ.
А я ось іду. Я говорила там про трьох сірчано-жовтий, і ось це він. Виглядає так, як, не знаю, строїтельна пена. От він потім розростається такими великими лапухами. Він взагалі не схожий на той трутовик, який ми брали. Він тупо такий резиновий, в нього немає ніяких ані, не знаю, пластинок, ані трубочок. Просто такий, да, кусок, тупо пена, кусок резини.